Диктатор Північної Кореї Кім Чен Ін оглянув нові знімки основних цільових регіонів, зроблені країною за допомогою свого нового шпигунського супутника, у тому числі столиці Південної Кореї Сеула, а також міст, де розташовані військові бази США. Про це повідомляє інформаційне агентство Reuters. Кім переглядав знімки Сеула та інших міст, таких як Мокапео, Кунсан. Пехонтик і Осан, де розташовані військові бази США і Південної Кореї. Знімки були зроблені супутником, який пролетів над півостровом вранці в п'ятницю. Кім Чен ін розглянув фотографії під час свого візиту до Центру управління Національного управління аерокосмічних технологій в Пхеньяні в п'ятницю. У суботу він знову відвідав цей центр, щоб переглянути знімки, зроблені вранці в різних регіонах Південної Кореї, Джинхе. Пусан, Ульсан, Пехохан, Тегу і канін. Одне з фото показує американський авіаносець Карл Вінсон, який у вівторок прибув до порту південнокорейського міста Пусан.